З весни 2017-го вони хотіли возити людей по 4,50 гривень з носа. Не вийшло. Міська влада не погодилася одразу на гривню піднімати вартість проїзду у громадському транспорті. Але надія у перевізників залишилася. На засіданні виконкому сторони діалогу підписали меморандум про взаєморозуміння та співпрацю. Згідно з документом, маршрутники отримують право ініціювати перегляд граничної вартості проїзду, але не раніше 1 серпня цього року. Натомість автотранспортники мають обладнати всі свої машини GPS-трекерами та підключити їх до системи «Дозор». В такий спосіб кожен пасажир через сайт «Дозор Сіті» міг побачити, чи варто йому чекати на автобус і скільки. На сьогоднішній день ми маємо тільки 28 міських маршрутів, які обладнані GPS-трекерами, із 37. Також вже доєдналися, в принципі, можна подивитися в системі GPS-моніторингу. Тролейбусні маршрути, вони вже є в системі, вже обладнані GPS-трекерами. В основному не всі встановили вже GPS-трекери і всі вклалися до 4 червня, окрім найбільшого перевізника. У нас найбільший перевізник – це ДП «Пасервіс» та «Пасервіс Люкс». Вони вчасно не оплатили і довго чекали їх проплати, тому от вийшли такі затримки. Втім, як повідомила Тетяна Романова, вже за кілька тижнів всі транспортні засоби всіх перевізників будуть обладнані такими собі слідкуючими пристроями. Тож громада отримає можливість реально контролювати кількість транспорту на маршрутах та дотримання графіків його руху. А міська влада отримає всі підстави для накладення штрафів у разі порушення умов договору. Та, за словами Тетяни Романової, транспортні чиновники не поспішають скористатися правом на покарання. З приводу обладнання GPS-трекерами, то певно, що, наскільки мені відомо, то не штрафували нікого, тому що я не знаю, по яким причинам це не відбувається, але ну, таких, в мене такої інформації нема. А ось щодо штрафів недотримання графіку руху, коли перевізник не дотримує і не виходить на маршрут, то там штраф, в принципі, вже був і перевізник сплатив. Таких штрафів, на жаль, небагато на сьогоднішній день, хоча ми знаємо, що ввечері з 8 години, там, починаючи з 8-9, вже транспортний засіб, маршрути і маршрутки сходять з лінії. Та й самі штрафи не надто лякають перевізників, адже найбільший у 340 гривень світить перевізнику за недотримання графіку руху, найменше 170 гривень – за вихід на лінію без уніформи або без GPS-трекера. Втім, питання до керівництва міста щодо транспортної системи виникають не лише у чернігівських активістів. Цікавляться існуючим станом справ і гості. Цього тижня у Чернігові працювали експерти Дніпровського координаційно-експертного центру з подолання корупції в транспортній сфері 22 обласних центрів України. Мета їх роботи – до серпня створити і запустити в роботу єдиний сайт з найбільш закритою, на думку активістів, інформацією. Дайте гіперпосилання на сайті міської ради, зокрема, оскільки управління транспортне, воно це їх компетенція займатися перевезеннями громадян і заключати договори із перевізниками. Надайте, будь ласка, графіки, паспорти, надайте договори, додаткові угоди. Надайте, будь ласка, вартість, як прораховувався вартість проїзду. Чи були, наприклад, громадські слухання, коли встановлювалася та чи інша ціна на перевезення? Чи взагалі ви конкурс, як ви проводите, дайте, будь ласка, нам рішення тендерних комісій або взагалі конкурсних комісій, які там є по перевезенню. Будь ласка, надайте протоколи. Запит з аналогічними питаннями отримала Чернігівська міська рада, запевняє експерт Анатолій Стоян. Тут якраз Чернігівська міська рада, вона із 27 питань відповіла на 9, тобто менше 50%. Чернівецька область, вона з 27 питань, які ми задавали, вона відповіла ну, на 85%. Тобто на сьогоднішній день Чернівецька міська рада, вона є ну, певним таким орієнтиром щодо прозорості транспортної системи. Самою закритою є, її називають у доступі до публічної інформації Північною Кореєю, це Харківська міська рада. Те ж саме стосується і перевізників. Відповіді на поставлені запитання вдається отримати від одиниць. Поодинокі лише, то маленькі перевізники, де забезпечує один, наприклад, маршрут, може два оцили. Є в нас такі монстри, які по 5, по 7, по 10 маршрутів забезпечують. Там крутяться, як кажуть, левова частка грошей. Вони ну, можуть показати, але 90%, 95% вони закриті на сьогоднішній день. Втім, чернігівських активістів більше турбує не ступінь відкритості цієї інформації, а її якість.
Я в основному звертаюся до управління транспорту зв'язку. За будь-яку інформацію мені не дають відповідь. Є деякі питання щодо актуальності відповіді або правильності відповіді, тому що я знаю, в мене були випадки, коли я, в принципі, писала про це публічно, що представник управління транспорту надав не відповідає реальності. В принципі, в мене немає проблем щодо отримання і договорів, і будь-якої інформації щодо компенсації пільгових перевезень. Ще одне велике питання – реальне дотримання задокументованих обіцянок перевізників. Окрім трекерів на машинах, вони пообіцяли городянам вдягнути водіїв у форму встановленого зразка, привести у належний санітарно-естетичний стан транспортні засоби та протягом цього року придбати не менше 19 транспортних засобів, як це передбачено договорами. Я виходжу періодично на перевірки, я бачу, що я сама їжджу громадським транспортом, я бачу, що ця вимога не виконується. Наскільки часто миють там водії або кондуктори цей транспортний засіб, невідомо. Ну, тобто, і знову ж таки, обшивка сидінь теж під великим питанням. Треба відмітити, що зрушення все ж таки є, і є щодо оновлення транспортного засобу, все-таки ж поступово, дуже повільно, але з'являються нові автобуси, з'являються нові маршрутки. Втім, достатніми для росту діючого тарифу, каже Тетяна Романова, нинішні зміни, які з великою натяжкою вкладаються у часові рамки, назвати важко. Я не помітила того прогресу, який там можна було б розраховувати після цього меморандуму і в плані оновлення транспортних засобів саме в салоні, хоча б помити, почистити, обшити. Люди мають побачити, що які зрушення, дійсно помили, там чистіші салони стали, там якось більш ефективніше працювати став громадський транспорт. Активісти свою думку щодо передумов підвищення тарифу на перевезення висловили. Слово залишається за міською владою, яка і взагалі може відмінити своє березневе рішення, та громадою, яка зрештою голосує за чи проти будь-яких змін своєю гривнею.